Юрія Савчука. Пане Савчук. Ladies and gentlemen. Пане та панове. Пане президенте, пані і панове, я хочу дуже коротко представити вам роботу Національного музею історії України у Другій світовій війні щодо документування фактів, подій нинішньої, теперішньої війни. З 24 лютого минулого року наш музей поповнив колекцію 5,5 тисячами артефактів, серед яких велика кількість доказів і предметів, які говорять про злочини російської армії і Російської Федерації супроти України. Музейні експедиції були здійснені у дуже короткий і стислий термін після визволення на всі території України. Зокрема, серед них Київський регіон, Чернігівський регіон, Харківський, Донецький та Херсонщина. Ця робота триває і у даний момент. Уже 8 травня ми відкрили у музеї для відвідувачів першу у світі музейну експозицію з артефактів, яку відвідали упродовж кількох місяців понад 50 тисяч відвідувачів. А загалом протягом минулого року нашими відвідувачами стало понад 134 тисячі мешканців України та гостей. Я хотів би також згадати партнерський проєкт, який присвячений вшануванню пам'яті вбитих Росією дітей. Цей проєкт нами реалізовано спільно з Офісом Генерального прокурора України. Мартиролог був відкритий 4 червня минулого року. І, на превеликий жаль, зміни до нього вносяться щодня, і останні дні не є винятком. Надзвичайно цікавою стала виставка «Обережно, руський мір», присвячена пропаганді ідеології руського міру, яка базована на артефактах, які нами були привезені з Херсона. Я хотів би сказати, що упродовж кількох місяців наш музей, наша інституція виступила партнером різних інституцій у 14 країнах світу. А перша наша музейна фотовиставка відкрилась у перший місяць війни, тобто після повномасштабного вторгнення у Вердені, у Всесвітньому центрі миру, гуманітарних прав та свобод. Мені приємно повідомити і поінформувати шановного пана президента Латвії про те, що минулого тижня вперше у світі і в Європі відкрилися наші виставки у балтійських країнах. І першою серед них була Латвія, де 24 лютого відкрилася виставка «Битва за Україну», а 26 лютого майже одночасно в Естонії, яка називається «Україна розп'яття 365». Я хочу поінформувати вас і запросити для вашого вас на огляд невеликої експозиції, яка розгорнута у тій частині залу і яка має символічну назву, яку на сьогодні найчастіше слово, яке, напевно, використовується, це «евіденс», докази. Я не буду розкривати усю експозицію за браком часу
і короткою презентацією, скажу, що на ній представлено близько 50 предметів і різних розділи, які стосуються тих чи інших тем злочинної діяльності армії Російської Федерації на території України, зокрема мародерство, зокрема злочини супроти дітей, зокрема нищення української культурної спадщини. Про це надзвичайно багато інформації. І я би хотів вашу увагу звернути на один єдиний експонат, який сьогодні згадував президент України Володимир Зеленський. Він розповідав жахливу історію злочину у селі Ягідне Чернігівського регіону. У залі ви можете подивитися оригінал дверей, за якими, за зачиненими дверима перебували ці 367 мешканців Ягідного. За цими дверима загинуло, померло 10 осіб упродовж 28 днів окупації. І на стінах поруч цими дверима, ліворуч і праворуч, ви бачите списки людей, які були вбиті або які були знищені у цьому селі. І ви бачите автентичні двері з календарем, де мешканці Ягідного в'язні, по суті, цієї катівні російської, відзначали кожний свій день перебування. І останній день, 31 березня, позначений словами «Наші прийшли». Не можна без хвилювання розповідати про цю історію, яка стала всесвітньо відомою після публікації в журналі «Таймс» і також на дуже багатьох заходах. Я вам вдячний за увагу. На сам кінець я хочу сказати, що на лобі цього готелю розгорнута також виставка ілюстрацій до книги «Війна голосами дітей». І свого часу в нашому музеї була відкрита виставка «Війна очима дітей». Це дуже хвилюючі розповіді про цю війну, які не залишають байдужими кожну людину. І на сам кінець хочу сказати, що ми продовжуємо документувати війну. Хочу подякувати Генеральному прокурору України пану Андрію Костіну за запрошення взяти участь у цьому заході, адже це захід справді історичний, і нам було важливо так само задокументувати і цей день у нашій боротьбі супроти російського агресора. Дякую за увагу. На все добре. Бажаю успішної роботи. Дякую, пане Савчук. So, ladies and gentlemen. Пані та панове, це завершує перший день конференції. Перш за все, вас чекає вечеря на другому поверсі цієї будівлі. І крім того, опісля вечері буде декілька мікроавтобусів біля входу в готель. Вони перевезуть вас до Тауреса, Ібіса, Асторія та готелю «Банк». І завтра зранку вони о 8 ранку будуть біля вище згаданих готелів для того, аби привезти вас сюди для другого дня нашого саміту. Дякую та мирної вам ночі!